Забезпечити безбар'єрність і можливість повноцінно жити. Завтра світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю. Щодня вони стикаються з викликами, про які ми і не думаємо, але які важливо зрозуміти, щоб допомогти. У Києві пройшов інтерактивний захід «Досвід чуття». Своєрідний квест, який дозволив учасникам, урядовцям та громадськості пройти ряд випробувань, щоб відчути, як це – мати певні обмеження. Про те, як зараз живуть люди з інвалідністю, як працюють і чого потребують, найбільше розкаже Олена Логінова. Звичайний робочий день в типографії для незрячих людей. Друкують брошуру шрифтом Брайля, путівник на тему торгівлі людьми. Проблема торгівлі людьми залишається найсерйознішою проблемою. Леонід Петрович в типографії працює понад 30 років і має серйозні порушення зору. Чоловік каже, саме книги шрифтом Брайля дають змогу незрячим людям здобувати знання та читати літературу. Це ж елементарна грамотність. Люди читають, тотально незрячі, тільки таким способом отримують інформацію. Ну, ще, звичайно, є аудіокниги. Але все-таки, що стосується саме грамотності, то треба читати. Це друкарня Українського товариства сліпих. Працює понад 50 років, розповідає її директорка Наталія Щербань. Жінка теж має інвалідність по зору і зараз взагалі не бачить нічого. Каже, до повномасштабного вторгнення у типографії видавали близько 5000 брайлівських книжок різного спрямування. Паралельно записували і аудіокниги. І цими книжками ми укомплектовували наші бібліотеки, які були в кожній області. Вони розповсюджувались безкоштовно, поповнювали фонди наших бібліотек, і люди читали і мають читати. Ці книжки ніде не продаються. Вони робляться тільки на замовлення. Вони дорогі, ну, це дорого зробити таку книжку одну. Наталія показує нам готову продукцію. Книги, які видавали раніше до повномасштабної агресії. Вони вражають розміром та своєю особливістю. Є навіть з об'ємним зображенням малюнків. З 5000 книжок залишився лише випуск газети «Промінь». Вона виходить двома варіантами, навіть точніше трьома. У нас ще є електронний варіант цієї газети. Це плоскодрукований для слабозорих людей, які можуть читати. Ну, читати, але трошки таким збільшеним шрифтом. І це така ж сама ідентична газета шрифтом Брайля. От подивіться, одна і та ж газета, як вони відрізняються по своєму об'єму. Наталія каже, через повномасштабне вторгнення колектив відчуває брак фінансування. Книги художні і науково-популярні вже майже не друкуються. Єдине, з чого намагаються вижити – невеликі поодинокі замовлення. Забезпечити людей з інвалідністю робочими місцями, а ще можливістю соціалізуватися та почувати себе рівними поряд з усіма іншими. Задача, яку ставить перед собою держава. В тому числі навчити суспільство розуміти і толерантно ставитися до людей з певними порушеннями. Як відчувають життя люди з інвалідністю? Держава і громадськість об'єдналися разом і працювали в одній команді. Тут, на території громадської організації «Відчуй» влаштували інтерактивний квест, в якому кожен бажаючий зміг відчути, з якими бар'єрами люди з інвалідністю стикаються кожного дня. Бачу, тепер це тримаю. А, тепер прямо. В цій кімнаті, приміром, учасники відчули, як це пересуватися у візку і при цьому долати перешкоди. Хоча для людей з інвалідністю це не перешкоди, це повсякдення. Найстрашніше, що ми обговорювали в команді, якщо мати комплексні порушення. І дійсно людина сама з ними не може справитись і потрібна допомога. Але головна задача квесту – не просто відчути себе на місці іншого, а зрозуміти, як найкраще допомогти. Урядовці наголошують, зараз в Україні проживає 3 мільйони людей з інвалідністю. Але за час повномасштабної війни їхня кількість збільшилась на 300 тисяч. І ця цифра буде лише зростати. Ми максимально на всіх наших рівнях будемо розвивати послугу. Зараз закуповуємо перші послуги з державного бюджету, тому що послуги соціальні – це парафія місцевого самоврядування. А також в уряді змінюють підхід до працевлаштування людей з інвалідністю і вже працюють над новим законопроектом. Сказати кожному роботодавцю, є три опції. Перше, ти працевлаштовуєш людину з інвалідністю і ми тобі допомагаємо. Друге, ти поки не готовий це робити, тоді просто платиш цільовий внесок безумовний, без всяких судів, є розрахунок автоматично, але він буде меншим і не таким обтяжливим для роботодавця. Третє,
ти закуповуєш продукцію в соціального підприємства, яке має працевлаштовано 50 і більше людей з інвалідністю, щоб підтримати їх діяльність. Також держава працює над вдосконаленням системи реабілітації людей з інвалідністю. Особливий акцент на бійцях, які отримали травми на фронті. Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.